Доброго дня, на годиннику 17:00 в ефірі ЮА «Поділля» інформаційний випуск. У студії для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. На Хмельниччині станом на 16:30 виявлено 3 нових випадки захворювання на COVID-19. Один випадок у місті Кам'янець-Подільському та 2 у Кам'янець-Подільському районі. Це останні офіційні дані про рівень захворюваності на цю годину. Про це Суспільному розповіла директорка департаменту інформаційної діяльності Інна Михайлова з посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. За її словами, в області офіційно зареєстрованих 501 випадок на COVID-19. З них 296 осіб одужало. Від початку пандемії маємо 11 летальних випадків. Нагадаємо, вчора станом на цю годину на Хмельниччині було лабораторно підтверджено 489 випадків COVID-19. Володимир Зеленський сказав, що готовий заплатити штраф за те, що попри карантин пив каву у приміщенні кафе і був без маски. Йдеться про візит до однієї з кав'ярень Хмельницького напередодні. Він та ще кілька чиновників, включно з головним санітарним лікарем Віктором Ляшком, були без захисних масок та не дотримувалися дистанції. Вчора Володимир Зеленський приїхав у Хмельницький із дводенним робочим візитом. Прогулявся центральною вулицею Проскурівської, а потім зайшов у кафе. Це фото потім з'явилося на офіційній фейсбук-сторінці Офісу президента. На ньому Володимир Зеленський, голова його офісу Андрій Єрмак, його перший заступник Сергій Трофимов, голова Хмельницької ОДА Дмитро Габінет і мер Олександр Семчишин. На задньому плані видно головного санітарного лікаря Віктора Ляшка. Всі без масок, в руках президента чашка з кавою. Сидять вони не на терасі, а в приміщенні кафе, що заборонено правилами карантину. Я готовий віддати штраф, якщо я щось порушую, да. Ну, мені сказали, запросили, я зайшов, все там перевірив. Головний санітарний лікар Віктор Ляшко сьогодні пояснює, зайшли з перевіркою. Ми вчора йшли по вулиці, хотіли взяти кави до себе. Ресторатори, як і інші бізнес, хочуть відкритись раніше, не звернулись до нас, кажуть, дивіться, ми вже готові виконувати ваші норми, які ви опублікували. Ми просто зайшли перевірити, ви подивіться, було все дотримано так, як прописано в наших нормах. Я сидів подалі, контролював. Зверху. Да. А це кав'ярня «Лемур». Всередині приміщення порожньо. Відвідувачі приходять, роблять замовлення і виходять з ним на вулицю. Ну, ви ж тільки що були, ви бачили, да, що відвідувачі можуть зробити замовлення, але у закладі поки не дозволяємо сидіти, тому що чекаємо з нетерпінням 5 числа для того, щоб могли наших гостей пригощати в закладі. В такому разі, чому вчора у вас пан президент разом з мером і санітарним лікарем повертав всередині кафе? По-перше, для нас у всіх, я думаю, так як і для вас, це був сюрприз. Приємний сюрприз. І от як би ви от вчинили на нашому місці? Що ви вигнали би? Тому що для нас це, по-перше, приємно. Чому саме наш заклад вибрали? Тому що ж багато закладів є. Ось тому ось так. З іншого боку, виходить, що карантин не для всіх, президента і мера це не стосується? Ви знаєте, я думаю, що ви можете це питання задати президенту або його команді, і вони вам так само дадуть відповідь. Хмельницький міський голова Олександр Семчишин коментує вчорашнє відвідування кафе так. Один з власників чи власник запросив безпосередньо прийти подивитися, наскільки кав'ярня реально готова до відкриття з 5 червня, як дотримуються карантинні норми, наявність там дозаторів, відстаней і так далі. Власне, зайшли, подивилися, поспілкувалися, зайшли в масках насправді. Звичайно, що коли вже пригощалися кавою, то маски зняли, тому що пити каву чи будь-який інший напій в масці, в принципі, природньо неможливо. От і все. Про відповідальність за порушення додає. Знаю, що є велика кількість звернень до правоохоронних органів. Правоохоронні органи дійсно повноважні карати порушників карантину згідно постанови Кабміну і статті 44-3 Кодексу про адміністративні правопорушення. Якщо, скажімо так, наш спільний візит буде визнаний як таким, що порушує правила карантину, то справедливо буде скласти на кожного протокол про адмінправопорушення і його заплатити. Ну, але то справа правоохоронців. Відповідати за порушення правил карантину мають як відвідувачі, так і власники закладу, каже юрист Ігор Коліушко. Тут можна розглядати притягнення до адміністративної відповідальності і керівників чи власників цього закладу громадського харчування, і в принципі і самих відвідувачів.
Тому що обов'язок в громадському місці, тобто в приміщенні, перебувати в масці до сих пір ще не скасований у нас. Нагадаю, уряд України поки що забороняє закладам громадського харчування приймати відвідувачів у приміщеннях. Дозволено тільки літнім майданчикам. За одним столом може сидіти не більше 4 відвідувачів. Штраф за порушення карантину становить від 17 до 34 тисяч гривень для громадян і від 34 до 170 тисяч для посадових осіб. Віктор Пономарьов, Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. 9-ту добу поспіль тривають пошуки. Безвісти зникло староста села Ярославка Летичівського району 28-річного Василя Коротуна. Про це Суспільному розповіла сестра зниклого Тетяна Рибак. За її словами, його зникнення може бути пов'язане з роботою. Подробиці далі. Староста села Ярославка Летичівського району Василя Коротуна перед його зникненням бачили з невідомим чоловіком, каже батько Василя. Додає, того дня син збирався на сесію селищної ради. Встав. Одівся і зібрався йти на роботу. Виніс волоко і пішов на низ. Мав їхати в Меджибіж на виконком. Бачили люди, що він там стояв, ще з якимось чоловіком. І де дівся? У сільській раді Меджибіжської ОТГ, до якої входить Ярославка, Василь так і не з'явився. Востаннє його бачили на автобусній зупинці у Ярославці. Ми бачимо тільки одну з причин, яка пов'язана саме з роботою. І не знаю, з чим саме, можливо, з тими земельними ділянками, але тільки з роботою. Одноосібно жодних земельних питань староста не вирішує, каже заступник Меджибіжського селищного голови Олександр Ткач. Було звернення від старости Коротуна Василя Васильовича щодо погодження стосовно надання дозволу на виготовлення технічної документації по землеустрою городів, які обробляються нашими громадянами більше 15 років. Відповідно до цього, староста тільки дає звернення на сесію, а всі рішення щодо земельних питань приймаються колегіально депутатами селищної ради. Василь – неконфліктна людина, каже місцева мешканка Ярослава Грушко. Спокійна людина, спокійний хлопчисько. Ні з ким ніколи не було ніяких конфліктів. Він собі ходив тут і казала одна мені жіночка, він був як батюшка на ісповіді. До нього приходили, всі розказували завжди. А що з ним зробилося, я не знаю. Михайло Жила, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Суспільне звернулося до Нацполіції області, аби отримати коментар стосовно пошуку посадовця. Начальник сектору комунікацій Нацполіції області Інна Глега сказала, що нададуть коментар після отримання офіційного запиту. Наразі відповідний лист Суспільне направило на прес-службу поліції. Ми продовжуємо наш інформаційний випуск. Тренери в масках та дезінфектори при вході. На Хмельниччині відновили роботу у спортивних залах. Таке рішення прийняли на засіданні комісії техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Хмельницької облдержадміністрації. Про це Суспільному розповіла директорка департаменту інформаційної діяльності Інна Михайлова. Як працюють спортивні зали після відновлення роботи та як намагаються дотримуватися санітарних вимог під час карантину, бачила наша знімальна група. Хмельничанка Марина розповідає, що спортивні зали хоч і були зачинені, але під час карантину не закинула тренування. В першу чергу це харчування. Тонус організму і нормальний вигляд – це правильне харчування. Ну і по мінімуму старалася присідати. Плюс в мене маленька дитина, тобто це прогулянки в парк з коляскою, з візочком. Це менше 10 тисяч кроків не виходило. От так старалися. Дівчина каже, з нетерпінням чекала на відкриття залу. Дуже чекала, тому що це дуже великий заряд енергії. І плюс в період карантину, коли ми постійно сиділи вдома, то хотілося вже кудись піти і чимось активно позайматися. За словами власниці спортивного залу в Хмельницькому Анни Бітнер, працівники дотримуються вказівок Міністерства охорони здоров'я щодо відвідування тренажерного залу. Дезінфекція і обробка тренажерів відповідними засобами, також вологе прибирання дезінфікуючими –
Наш весь робочий персонал ходить в захисних масках, рукавичках з усім дотримуванням вимог. Дистанція між людьми 1,5 метра. У залі знаходиться на 10 квадратних метрів одна людина, тобто по нашій квадратурі це може бути не більше 38 людей одночасно. Ну і також перебування одної людини не більше 90 хвилин. Власник спортивного залу і тренер Володимир Мельник каже, що тримали зв'язок зі своїми підопічними під час карантину. Ми намагалися в такій онлайн-формі вести тренування, знімали людям невеличкі відеоролики, які давали змогу людям тренуватися і на природі, і в домашніх умовах. Володимир додає, при відкритті залу був хороший наплив людей. Всі були дуже зацікавлені, всі були довольні. Ми намагались максимально задіяти людей в роботу для того, щоб досягти результату, який був загублений під час карантину. Сертифікований фітнес-тренер Вадим Аштали розповідає, що найлегше повертатися у форму буде тим людям, котрі займалися елементарними фізичними вправами під час карантину. Спостерігається така тенденція, що люди приходять в зал і кажуть, що ой, а ми думали, що буде важче. А насправді воно не зовсім так і важко, якщо дотримувалися хоча б якогось мінімального правильного харчування і робили будь-яке навантаження, як мінімум зарядку. Якщо в людини під час карантину взагалі не було ніякого режиму, що в харчуванні, що в фізичному навантаженні, то, звичайно, це, в принципі, нелегка справа. Трохи трудів прийдеться приложити для цього. Валерія Ковальчук, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація на цю годину. Більше новин у підсумковому випуску.